11 дня – одна з центральних вулиць обласного центру. Рух транспорту перекрили мешканці будинку, що на Соборній, 44/1. Саме так протестувальники відреагували на будівництво під їхніми вікнами. Кажуть, хочуть привернути увагу міської влади, бо у центрі міста відбувається незаконна реконструкція ювелірного магазину. Мешканці цього будинку згоди на цю прибудову не давали. Значить, договір з суперфіцією з першим ЖЕКом укладений без громадських обговорень, що є грубим порушенням, але він укладений. Оксана Казимір – одна із мешканок будинку на вулиці Соборній, 44/1. Жінка каже, власник ювелірного магазину Валерій Буяновський незаконно розпочав будівельні роботи, скориставшись своїм службовим становищем. На землі, яка належить всім мешканцям, будівництво проводить депутат міської ради Буяновський, пан Буяновський, який використовує свої депутатські повноваження з метою отримання неправомірної вигоди і навіть цього не приховує, скажу вам чесно. Мешканці будинку все ж привернули увагу місцевої влади до будівництва. Поспілкуватися з протестувальниками прийшов заступник міського голови Андрій Капура. Він попросив обурених мешканців звільнити проїжджу частину та пообіцяв, питання щодо будівництва винесуть на найближче пленарне засідання міськвиконкому. На сесію ми винесемо вашу громадську ініціативу на розгляд депутатам. Я вам обіцяю. Зараз я переговорю з забудовником, щоб до розгляду сесії ніяких робіт не проводили. На 26 число хоча б 5 чоловік приходьте на сесію і будемо вирішувати питання. За коментарем щодо реконструкції магазину ми звернулись до його директора Валерія Буяновського. Це рішення міської ради, щоб передати ЖЕКу номер 1, затвердити землеустрій, передати постійне користування землею. Це реєстрація рішення. Це рішення міської ради, щоб з нами составити договір суперфіцію. Це договір суперфіцію. Фізична схема земельної ділянки, которую мы взяли в договор. Это регистрация договора суперфиции. Это містобудівні умови. И запевняє, будівництво погоджено с мешканцями будинку, щоправда, не с усіма. Когда мы это все начинали, я лично проходил, вот Виктор тоже, по соседям, ну, не буду перечислять, ну, мы считали, там человек 12, наверное, да, кого мы обходили. Вот. Никто против стройки не был. Из 26 квартир, если взять 4 как бы наших, получается, под магазин, и минус 12 еще, это считайте, мы 50%, больше 50 мы как бы мнение услышали. Валерій Буяновський каже, прибудова до магазину не буде заважати мешканцям будинку. Крыша нашей пристройки будет ниже уровня пола второго этажа. Трубероида не будет. Мы заказали специальную пленку. Вот, ну, по типу, как вот бассейн обклеивают, она будет косметического вида, без всякого запаха. И сверху мы крышу всю засыпем галькой светлой, либо этим самым керамзитом, что создаст эстетически красивый вид и полностью бесшумность дождя, сосулек и всего остального. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.